випуск новин на радіо «Свобода ФМ». Литва закупить 3000 литовських безпілотників для Збройних сил України, а також виділить 15 мільйонів євро на програми реабілітації поранених українських військових. Про це домовилися прем'єр-міністри України і Литви Денис Шмигаль і Інфріда Шимоніти під час візиту очільника українського уряду до Вільнюса, повідомляє телеграм-канал прем'єр-міністра України. Також Литва надає 35 мільйонів євро на чеську ініціативу із закупівлі артилерійських боєприпасів. Крім того, Литва бере активну участь у відновленні України і виділить ще 5 мільйонів євро на освіту та 12 мільйонів євро на допомогу ветеранам, відбудову шкіл та дитсадків, облаштування укриттів. Високо цінуємо готовність Литви брати участь у реалізації формули миру президента Володимира Зеленського та її сприяння в європейській та євроатлантичній інтеграції України. Подякував Литві за чітку позицію стосовно блокування експорту до ЄС російської та білоруської агропродукції, а також за лідерство на санкційному треті, йдеться в офіційному повідомленні. Сьогодні ж очільники урядів обговорили нову ініціативу – заборону авіатранзиту до РФ та Білорусі. Ця ініціатива покликана обмежити економічний потенціал агресора, а також посилити санкційний тиск на ворога. У Молдові визнали екстремістським чорно-жовто-білий триколор імперської Росії. Рішення виніс столичний суд на запит Генпрокуратури, Мін'юсту і Служби інформації та безпеки. Чорно-жовто-білий прапор був офіційним прапором Російської імперії з 1858 до 1896 року. Сьогодні його активно використовують російські шовіністичні і монархічні організації. Імперський триколор у Росії часто використовують прихильники загарбницьких війн. Також він фігурує на емблемах деяких військових підрозділів Російської Федерації, які воюють проти України. Раніше парламент Молдови проголосував за заборону на території республіки символів, пов'язаних із військовою агресією Росії проти України, літер V і Z, а також георгіївської стрічки. За демонстрацію такої символіки в Кримінальному кодексі передбачено штраф до 9 тисяч леїв. Це майже 470 євро, або від 30 до 60 годин громадських робіт. З вами була віртуальна ведуча служби новин радіо «Свобода ФМ» Поліна. Залишайтеся на нашій хвилі до наступного випуску новин.